Вітаю вас зараз, як завжди, на цю годину в ефірі телеканалу НІС ТВ програма «Об'єктив сьогодні». В студії працює Вікторія Пінчук. І спочатку коротко про головні події середи 17 липня. Трагедія цілої родини. Рятувальники деблокували тіло загиблого. На Первомайщині лобом в лоб зіткнулися рейсовий автобус та іномарка. У дорожньо-транспортній пригоді загинули батько та двоє дітей. Мати на тепер у важкому стані перебуває у лікарні. Імовірне самогубство кандидата в нардепи. Я не вірю, що були моменти, з яких він не міг би виклутатися. У Первомайську знайшли тіло кандидата в народні депутати по 132-му округу Василя Мосякіна. Смерть настала в результаті вогнепального поранення із мисливської рушниці. За попередньою версією слідства, кандидат сам вкоротив собі віку. Та губернатор від народу. Дайте менеджера. Президент України Володимир Зеленський відвідав Миколаївщину та заразом попросив миколаївців скласти чек-лист на посаду голови облдержадміністрації. Пропозиції чекає від всіх без винятку. Губернатор від народу, президент України Володимир Зеленський, який сьогодні прибув із офіційним візитом до Миколаєва, попросив городян самих обрати достойні кандидатури на посаду голови облдержадміністрації. А от представника команди екс-очільника Миколаївщини Олексія Савченка наполегливо рекомендував написати заяви про звільнення. Виконуючи обов'язки голови Миколаївської облдержадміністрації В'ячеслав Бонь потрапив в опалу з перших кроків президента по миколаївській землі. Спочатку Володимиру Зеленському не сподобалося, що до нього не пустили місцевих журналістів, акредитацію яких займалася саме облдержадміністрація. Чому вас не пускають? К сожалению, видите, мы не знаем. Ну, мы видим. Аккредитацию. Конечно, проходили аккредитацию. А где вы проходите аккредитацию? Как это обычно происходит у вас? Администрацию подаем паспорта, копии свидетельства, все подали, да. А где там мужик? Как вас зовут? Вячеслав Валентинович. Вячеслав Валентинович, вам подавали журналисты? Вот они кажут, что они вам подавали документы. Все документы, у нас есть журналистские удостоверения, да. Однако нас не пустили. Вячеслав, да? Да, Вячеслав. Он Вячеслав. Да, Вячеслав. Доброго дня. Так а чего вы их не пустили? Є певна процедура, де визначає служба протоколу, де є преса, де немає. А ми згідно з цього вже проводимо акредитацію. Ну, вони вам документи подали, чого ви їх не пускаєте? Чого ви їх не акредитували? Це так завжди було? А ви в роботі працювали ж і при минулому президенті? Так, працював. Так? А так завжди? Вас завжди не пускають? Так, завжди не пускають. А чому ви не пускаєте журналістів? Для чого? Будь ласка, нехай заходять. Ми пускаємо журналістів. Я ще раз говорю, є служба протоколу. То що, вони всі врут? Потім президент почув незадоволення діями чиновників облдержадміністрації з боку простих людей. Ніякого відповіді. Я нормально к людям відношусь. Ні, ну я ж смотрю на його лице. Я бачу, що чесний парень. Я виконую обов'язки з 11 червня. За цей час я всі... А ви ж працювали? Я працював, але це не моя компетенція. Які ми були? Першим заном. Ну. Це не моя компетенція. Та ви все знали, що відбувається? Що ви придумуєте? Знав, не знав. Звісно, знав. Все ви знали? Я взяв всі розпорядження. Все ви знали? Є, говорять, Миколаїв. Бандитський город. Почему? Ви всі живете? Ви живете в этом стране? Вы живете в этом городе. Все говорят, лети в Николаев, это самый бандитский город. Это нормально? Результатом словесної суперечки між гарантом та чиновником стало прохання про звільнення за власним бажанням. А зачем работаете? Тобто? Кстати, говорили, что вы не хотите работать с Владимиром Александровичем, вы хотите написать заявление. Я сказал, что я не планую працювати. Ну, так, нет, так нема питань. Ну. Все, порешали. Так же ж тут, в Николаєві. Ну, порішали, є певна процедура, приходить голова адміністрації, ми пишемо заяву. Якщо треба написати заяву за власним бажанням, да. Я її сьогодні готовий написати. Домовились. Хто ж має очолити Миколаївщину, Володимир Зеленський поки що не знає. Він попросив жителів міста та області обрати гідні кандидатури самим та надати йому для ознайомлення. Є у вас хороші парні здесь? Ну, есть нормальные менеджеры, которые действительно там подняли бизнес, имеют... К сожалению, менеджеры отсюда выезжают. А, значит, найдите. Я вам задал один вопрос. Найдете главу? Найдете найдем, мне? Найдем. Так найдите. Найдем.
Вот найдите, напишите письмо, сделайте. Вы же ну, нормальные, адекватные, да, ответственные, да, граждане. Соберитесь всеми продвинутыми людьми. Выпишите все, людей, кого, все, кто достоин от Николаевщины. Да. Шорт-лист, 5-7 человек. Да, мы проведем. Шорт-лист, хочешь? Все. Вот есть помощник, Андрей, да, Ерман. Он оставит тебе телефон. А контакты можно? Вы сделаете шорт-лист, да, и назначу в течение недели. Дайте этих, все, дайте этих людей. Думаете, легко? Никто не хочет. Мы хотим работать, парни, парни, понимаю. Хочу помочь. Хочу помочь. Дайте. Дайте менеджера. Розслідування ремонту аеровокзалу Миколаївського аеропорту відтепер під особистим контролем Володимира Зеленського. Городяни та журналісти, які зустріли президента на летовищі, нагадали очільнику держави про усі гучні скандали, якими супроводжувалося відновлення комунального підприємства. Пан Зеленський запевнив, що правоохоронні органи обов'язково з'ясують винуватість чиновників, а ті, в свою чергу, в повній мірі понесуть відповідальність. Нагадаємо, фірма «Жилпромбуд-8» позаминулого року провела ремонт будівлі без жодних дозвільних документів, технічних експертиз та тендерної процедури. Коли з підрядником не розрахувались, компанія подала до суду та виграла позов щодо стягнення з комунального підприємства 40 мільйонів гривень. Керівники аеропорту оскаржують це рішення на апеляційному суді. Як саме провернули оборудку з ремонтом, цікавить і Національне антикорупційне бюро, яке розпочало власне розслідування. А відсьогодні Миколаївський аеропорт і під пильним контролем з боку команди президента. Ви як директор розібрались з приводу цього ремонту? Як проводився тендер? Хто, яка компанія отримала перемогу в тендері і почала будувати? Ви в цьому розібралися? Так, значить, не було за рік. Розібрався повністю. Більш того, ми в судах. Я подав апеляцію, значить, Одеський апеляційний суд 6.08 розглядає апеляційну скаргу. Ми повністю не згодні з позицією першої інстанції. Я вважаю, що ДБР должен розслідувати по суді, який прийняв рішення. Хто ремонтував аеропорт? Значить, хто ремонтував, подав позов компанія «Житлобуд-8». По тендеру чи без тендеру? Без тендеру. Ремонтувала. Я не був тоді директором. А хто був директором? Був тоді Галайка Михайло директором. Просто правоохоронні органи при предыдущем главе облгосадміністрації как-то не очень проявляли интерес к этой проблеме. И только вот после того, как у нас сменился президент, открыла НАБУ уголовное дело по этому факту. Может, вы как-то поспособствуете расследованию? Ребят, будем делать, будем менять. Хорошо, вы будете помогать. Також Володимир Зеленський встиг побувати на трасі Н-14 Миколаїв-Кропивницький та Миколаївському суднобудівному заводі. Розгорнуті репортажі про це вже завтра в ефірі «Об'єктиву сьогодні». Доглядав, як за городиною. У Василинівському та Вознесенському районі на території одного сіл поліцейські вилучили кущі коноплі та готовий до вживання канабіс. За цінами чорного ринку вартість зілля становить сотні тисяч гривень. В селі Луб'янка, що в Василинівському районі, правоохоронці викрили плантації наркотичних рослин на півмільйона гривень. Там провели 6 обшуків на територію домоволодінь 3 місцевих жителів. Під час них виявлено та вилучено загалом 670 кущів. Ще один подібний випадок поліцейські зафіксували на Вознесенщині. Щоправда, не такий масштабний. У 37-річного мешканця одного з сіл району співробітники поліції виявили та вилучили 67 кущів конопель та пів кілограма канабісу. Зі слів власника ділянки, він вирощував зілля виключно для власного вжитку. Трагедія цілої родини. На Первомайщині у дорожньо-транспортній пригоді загинули батько та двоє дітей. Мати на тепер у важкому стані перебуває у лікарні. Аварія сталася близько першої ночі на трасі М-24 Благовіщенський Миколаїв поблизу села Лукашівка. Там глобом в лоб зіткнулися рейсовий автобус та іномарка. У легковику їхала родина з дітьми. По прибуттю чергового КРУ 23-ї державної пожежно-рятувальної частини з'ясовано, що внаслідок лобового зіткнення автомобіля «Сітроен» та пасажирського автобусу «Неоплан» на місце події від отриманих травм загинув водій першого 1984 року народження. Рятувальники деблокували тіло загиблого. Двох дітей, 12-річного хлопчика та 5-річну дівчинку, їхню мати госпіталізували до місцевої лікарні. Там вони і померли. Жінка в важкому стані перебуває у реанімаційному відділенні лікарні. Серед 30 пасажирів та двох водіїв автобусу з сполученням «Залізний порт Шепетівка» постраждалих та загиблих немає.
Ввечері 16 липня у Первомайську на території комунального підприємства «Флора» знайшли тіло директора цього підприємства, кандидата в народні депутати по 132 округу Василя Мосякіна. Смерть настала в результаті вогнепального поранення смисливської рушниці. За попередньою версією слідства, кандидат вкоротив собі віку. На місці події разом з оперативно-слідчою бригадою працювала і наша знімальна група. Василь Мосякін – доволі відома в Первомайську людина. Він кілька термінів був депутатом Первомайської міської ради, очолював земельну комісію, мав власний бізнес. Народні депутати від опозиційного блоку Василь Олександрович балотувався впевнено і оптимістично. Ще зранку 16 липня він розмістив в соцмережах черговий агітаційний відеоролик. А вже ввечері в боксі підприємства, яке він очолював, застреленим його знайшов охоронець. Поліціянти, які прибули на місце трагедії, розглядають версію самогубства. 16 липня близько 19:30 до Первомайського відділу поліції надійшло повідомлення від охоронців про те, що у місті Первомайську в боксі підприємства по вулиці Гвардійська охоронці знайшли тіло 56-річного директора, кандидата народні депутати України, який покінчив життя самогубством. Також на місці події було біля тіла загиблого виявлено мисливську рушницю. Вона зареєстрована за загиблим. Поки на місці пригоди працювала оперативно-слідча бригада, виявляючи докази, в інтернеті активно обговорювались можливі причини самогубства кандидата у нардепи. Товариш Василя Мосякіна, голова міської громадської організації із захисту прав споживачів Олександр Сухов, на сайті «Укрінформ» так прокоментував смерть друга. У Василя Мосякіна не було приводу для самогубства, він був сповнений планів і оптимізму. Не можуть повірити у самогубство свого колеги і в Первомайській мерії. Сергій Бондарчук, секретар міської ради, характеризує Василя Олександровича як людину здатну впоратися з будь-якими життєвими негараздами. Я не вірю, що були моменти, з яких він не міг би виклутатися. Тобто я з ним кожного дня спілкувався, вчора ми переписувалися з ним, я допомагав, консультував його в його певних політичних зараз програмі по його платуванню. Ось буквально вчора в обід ми переписувалися з ним, жодних якихось натяків чи ще щось, я від нього ні вчора, ні раніше не чув. Я його дуже добре знав, я не можу повірити, що ця людина могла таке вчинити. Однак слідство покаже. Не вірить у самогубство свого політичного наставника і молодий депутат Первомайської міської ради Ігор Ярош. Я думаю, что этот человек просто не мог покончить жизнь самоубийством, так как он очень амбициозным был, он помогал людям, шел вперед и никогда не сдавался. Друзі і соратники Василя Мосякіна мають і іншу версію його загибелі. Версия по поводу заказа конкурентами по выборам, ну, возможно, как на мое мнение, пусть следственные органы на это обратят внимание. Тим часом, за фактом загибелі кандидата в нардепи, розпочато кримінальне провадження за ознаками частини 1 статті 115 та частини 1 статті 120 Кримінального кодексу України, а саме доведення до самогубства. Тривають першочергові слідчі дії, усі обставини трагедії та її причини встановлюються. Катерина Пасічник, Олег Пасічник для «Об'єктиву». Народний депутат України Артем Ілюк звернувся до Кабміну з проханням пришвидшити процедуру передачі спорткомплексу «Зоря» у комунальну власність міста. Наразі є згода і з боку міськради, і з боку колишнього власника басейну підприємства «Зоря» Машпроект. Але у Києві чомусь не поспішають ставити остаточну крапку. Нагадаємо, минулого року державне підприємство «Зоря Машпроект» відмовилося від соціального навантаження, зокрема, утримання спорткомплексу. Депутати міськради на сесії, в свою чергу, зголосилися взяти на себе фінансування басейну «Зоря», аби там у секції плавців могли займатися місцеві дітлахи. Але коли сторони дійшли згоди, процес передачі майнового комплексу зупинився у Кабміні. Тож нардеп Артемій Люк, на окрузі якого знаходиться спорткомплекс, вирішив нагадати урядовцям про те, що понад 200 юних миколаївських спортсменів чекають на можливість тренуватися у басейні. Я думаю, что здесь и президент Владимир Зеленский, который часто сегодня обращается к кабинету министров по каким-то вопросам, мог бы обратить внимание на этот комплекс и помочь николаевцам получить его в собственность, и мы бы занялись тогда проектом уже полностью реконструкции, его модернизации, сделать так, чтобы дети могли там развиваться, заниматься спортом. Там у нас хороший такой получается, как
почти такой городок, да, центр города, можно сказать, сместиться в эту сторону, потому что у нас есть ДК молодежный, который сегодня идет реконструкция. Рядом там сквер есть возле ДК, который мы начали облагораживать. Я часть городской субвенции, часть бюджетной субвенции принес сюда в город, и эти деньги пошли на то, чтобы сделать сквер возле ДК молодежного. Рядом спорткомплекс «Заря», «Юность», кинотеатр, то есть такой вот комплекс, где может стать центром досуга, развлечения, спорта и всего того, что необходимо сегодня нашему молодому будущему поколению, нашим детям, подросткам, юношам. Ну и родителям, конечно, потому что когда дети развиваются, мы родители спокойны. Это самое главное. Дети же наше будущее. І наостанок – не контролю заради. Миколаївводоканал застерігає. В місті промишляють шахраї, які представляються контролерами підприємства та видурюють у городян гроші. Тривожну інформацію повідомили сумлінні абоненти. Мовляв, по квартирах почали ходити підозрілі особи, начебто співробітники Миколаївводоканалу. Випитують у власників, чи мають і заборгованість за комунальні послуги, та у разі наявності такої пропонують своє сприяння у вирішенні ситуації. Розплатитися з ними пропонують на місці. Керівництво підприємства наголошує, діючі працівники КП мають посвідчення з мокрою печаткою, а до їхніх повноважень входить лише зняття показів лічильників чи вручення повідомлень про заборгованість та необхідність повірки приладу обліку. Жодних розрахунків на місці немає і бути не може. В такий спосіб вас намагаються ошукати. Тож будьте пильними та уважними, а ще сумлінними. Вчасно сплачуйте за отримані послуги, аби потім не шукати легких шляхів для позбавлення від боргів. І це були всі новини середи, 17 липня. В студії працювала Вікторія Пінчук, а нашим телеглядачам, я нагадую, що цікаві коментарі та свіжі новини ви можете щодня дивитися на сайті або сторінці телеканалу у Фейсбук. Будьте завжди у курсі останніх подій. На все добре, ще побачимось.